Мої вітання! Сьогодні на порядку денному чернівецькі гуртожитки. Дехто з моїх друзів каже, хто не мешкав в гуртожитку, той не куштував справжнього студентського життя на смак. Для когось це справжня школа виживання, або навіть гірше – 5 років у пеклі. Але зрештою, краще спитати тих, хто там мешкає. Саме тому ми прямуємо у студмістечко Чернівецького національного університету. Богдан мешкає у гуртожитку номер 1 вже 2 роки. Він вважає, що студентське життя сповнене пригод та цікавих митей. І особливо натхненно розповідає про свої будні в гуртожитку. Я проживаю в гуртожитку вже понад 2 роки. В гуртожитку жити весело, тому що це як дружня компанія, хороші друзі, нові знайомства, нові враження. Ти стараєшся напрацювати вміння співпраці в колективі. Я вважаю, я завжди говорив, що гуртожиток – це школа життя для кожного студента, і, зокрема, для студента, який проживає в гуртожитку. Я думаю, що студент, який живе в гуртожитку, в нього буде багато сподів у майбутньому, він винесе щось корисне для себе з цього життя, і це ніколи не буде лишнім. Як живуть дівчата в гуртожитку? Сьогодні існує низка проблем, які вже давно ніхто не вирішує. Чи то нікого не хвилює студентський комфорт, чи, як завжди, бракує коштів. Для того, щоб визначити найгострішу проблему чернівецьких гуртожитків, ми зробили опитування в соціальних мережах, в якому взяли участь більше 200 студентів з різних гуртожитків. За результатами опитування, майже 60% студентів скаржаться на санітарні умови в гуртожитках, де тергани та гризуни – це часті гості. А ще проблеми з душами, пральнями та туалетами. Не на камеру скаржаться навіть прибиральниці на несправність каналізації. Оскільки душі у першому гуртожитку знаходяться у підвальному приміщенні, то душову погоду тут вода стоїть по кісточки. Великий мінус є санітарні умови. У нас у блоці дуже часто не буває води, і ми вже неодноразово писали заяву до сантехніка. І вийшло так, що прийшов сантехнік, заклеїв нам кран, і так у нас тепер взагалі води в блоці немає. Так само дуже великі проблеми з інтернетом. Він в самий непотрібний момент він завжди повинен припасти. Тобто перед сесією особливо така тенденція у нас збереглася. Коли модулі приходять, сесії, інтернету немає. На другому місці після тирганів та гризунів мешканців гуртожитку хвилює те, що комендантська година порушує свободу молодих людей. Це 13,2%. До слова, у наших сусідів, польських студентів, ніякої комендантської години немає. Тут треба розглядати це питання у комплексі. І тут немає ніякої комендантської години, ніхто не встановлював. Є правила внутрішнього розпорядку, де записано, що всі мешканці гуртожитків і так само мешканці міста у нас з 23-ї години, а у місті з 22-ї години до 6-ї ранку мешканці повинні дотримуватися тиші. Наступні подразники студентського життя, які сягнули позначки в 10%, це дискомфорт, пов'язаний із приготуванням їжі та спільним проживанням у одній кімнаті з сусідами. Також не влаштовує студентів постійний шум та безлад, а ще проблеми з доступом до інтернету. Серед студентів побутує думка, що 7-й гуртожиток найкращий. Давайте перевіримо. Проте навіть у найкращому гуртожитку скарг не бракує. Найактуальніші з них – це санітарні умови, проблеми із водопостачанням та пранням особистих речей. Тетяна обурюється, що за 3 роки її проживання в найкращому гуртожитку проблеми нікуди не зникають. На мою думку, іменно в нашому гуртожитку які проблеми – це дуже сильний шум у коридорах. І особливо, коли хлопці курять і не відкривають вікна. І ходиш по коридору з головою помитою і кажеш, для чого ти миєшся взагалі голову, щоб що, пахло димом? Тепер хлопці вже, звісно, почали трошки звертати на це увагу, але не дуже. Також проблема, що дуже часто ламається чомусь пральні машинки, не знаю чому. І іменно з постачанням води щось відбувається, то вона то, з бойлером іменно щось там. І
Так що постійно стараємося вирішувати цю проблему, але ніяк щось не виходить. Тепер, як взагалі машинки поламалися, студентам нема де стирати одяг, мусимо все вручну. І навіть можна сказати, що проблема цього гуртожитка така, що треба відповідного такої людини, щоб сказала і зробила, а не та, як є насправді. А от Ігор погоджується, що гуртожиток номер 7 все ж найкращий, особливо якщо порівнювати із гуртожитком номер 1 та номер 5. Наш гуртожиток справді є найновішим, і в ньому нові меблі, взагалі будь-що, ліжка, тумбочки, шафи, все, можна сказати, по найкращих стандартах, щоб взяти гуртожитки взагалі по Чернівцях. А з мінусів? З мінусів навіть не можу сказати. Мінуси загальні, як і у всіх гуртожитках. Повернення після 12-ї години, кухні, щоб працювали ночі, бо тому що багато студентів приходять дуже пізно, кухні вже закриті і практично неможливо вечором випити чай або що ж поїсти. Ще що, в чому перевага нашому гуртожитку перед іншими, це те, що у нас немає транспортної проблеми. Від нашого гуртожитка, тобто з зупинки колосу до Соборної площі, де знаходиться наш корпус, добратися можна будь-якою маршруткою, будь-яким тролейбусом. А з інших гуртожитків, тобто з Тутмістечка, їде тільки одна п'ятерка. Завершуючи нашу екскурсію Чернівецьким студмістечком, можна зробити висновок, що проблеми в гуртожитках – це річ закономірна, а особливо, що стосується санітарних умов. Проте ми переконані, що проблеми потрібно вирішувати, адже студенти заслуговують на комфортні умови проживання.